Ну що, всім привіт. Друга серія рубрики «Подкаст with Funded Trader». Сьогоднішній наш гість Enable. Enable, можеш привітатись. Так, всім привіт. Мене звати Enable. Так само в нас постійні учасники, постійні ведучі. Це Інфер. Да, всем привет. Да. Forex Leader, Сережа. Всем добрый вечер. Ну і сьогоднішній рандомний ведучий Брюса Меманен, то пропоную почати. Почну з коротенької предісторії, того, що, в принципі, про фігуру Enable і чого вибрали гостем саме цю людину, того, що українське ком'юніті трейдерів, воно відносно молоде і по віку, і по його стажу, тобто по часу перебування, в принципі, в інтернет-просторі. Але мені здається, що така людина, як Enable, для всіх, принаймні, нових людей, до яких відношу в тому числі себе і я, це персона, яка, здається, була там завжди. Тобто, от як тільки динозаври бігали, люди там вогонь видобували, і Enable вже торгував. Принаймні, в мене складається таке враження, тому що з ким не поспілкуєшся тепер з українського ком'юніті, всі знають цю людину. Всі якимось чином стикалися з цією людиною, будь це по роботі, будь це по його особистих проєктах, в яких він досить успішно так само допомагає трейдерам. І чи будь це просто по Твіттеру і так далі. Тому персона досить цікава, про яку мало що відомо. І, в принципі, хотілося б сьогодні більше дізнатися про цю людину. Того в нас є така прекрасна можливість. Думаю, що почнемо просто зі знайомства. Хто такий Enable, коли і як він потрапив у трейдинг, і чому саме трейдинг? Ну, взагалі, щодо динозаврів, я не дуже згодний, тому що, я трошки додам, а потім відповім щодо свого шляху за динозаврів. Я пам'ятаю, коли я тільки прийшов в цю сферу, то був підписаний на канал RR Crypto, чи якось так, це, певно, що Сергія та Паші канал в Телеграмі був, і багато за ним слідкував, там, за ще кимось, і просто моя персона з'явилась через те, що я там більш-менш за короткий час став популярним, в Твіттері, тобто з'явився якийсь Телеграм-аккаунт, Твіттер-аккаунт, а також саме в Дискорді. Через якусь активну позицію, тому і з'явився на просторі. Але, я не динозавр, і в більшості, я гадаю, що я навіть молодше в плані трейдингу, аніж більшість трейдерів зараз в нашому ком'юніті взагалі існує. Добре, щодо свого шляху. Він шлях, як і у всіх зазвичай, почався, звичайно, на булрані якомусь, коли про крипту казали звідусіль, і перший, звичайно, курс був там курс теханалізу. До речі, я його придбав у свого знайомого, один знайомий з мого міста, і він ніби інфлюєнсер якийсь, і там в своїх сторісах, як зазвичай там якісь гроші викладав, там якесь життя. І через те, що я його особисто знав, я подумав, що буде гарний старт, якщо почну саме з нього. Але, трохи забігаючи наперед, всі люди, запам'ятаєте, це тупо правило, всі люди в цій сфері, хто показує гроші або якесь там супер кайфове життя на камеру, особливо в Інстаграмі, вони тупо кончені, як люди. Вони навіть не трейдери, вони навіть не то, просто піздоболи, перепрошую за таке слово, запікаєте потім. Тому що, по факту, коли вже там, трошки краще понирюєш, розбираєшся в цій сфері, ти вже розумієш, де який шлак, але, на жаль, на початку кожний стикається з тим, що він приходить завдяки таким людям і в якомусь сенсі отримує урок для свого подальшого життя в цій сфері. Прийшов у 21-му році на булрані, і то просто почав вивчати
десь весні, навіть пам'ятаю, що десь в маю місяці перший свій депозит заморозив. Е, Коли все падало, я все купляв. Ну. От, хто пам'ятає, там 19 травня, коли все сипалось донизу. Ну що, потім, коли воно все було заморожене, я почав щось вивчати. Ну і знайшов там той же Smart Money, цей концепт, Price Action. Так, і через те, що в тому ком'юніті, де я був там, з тим теханалізом, то хоч там і в методичках був теханаліз, але на лекціях, на міні-лекціях лектор розповідав типу Smart Money якийсь, ну, знаєте, там дуже поверхнево і майже не відповідав на запитання, що це, як це і де це вивчити краще, можливо, в нашому СНГ ком'юніті. Він лише давав посилання на якісь там англоязичні YouTube-канали і так далі, щоб там можна було вивчати самому. Ну, я так і робив, по суті, там є один Pips of Persia, там хлопець з Англії, здається, типу, я його відоси дивився, багато сам лазив в якихось чатах, вивчав повністю самостійну інформацію, повністю. Потім я вирішив все ж, що в мене вже є якась база, да, розуміння основ, і захотів вже отримати якусь там методичку, перекладену на нашу мову і певну якусь підтримку від якогось ментора в саме цьому концепті в Price Action. Ну і там придбав курс влітку 21-го року по Smart Money, і вже потім трохи розібрався ліпше, і вже восени 21-го року прийшов в Live Trading Community Криптомана. І там залишився аж до цього дня. Ну і щодо ще шляху, я прийшов до лайфтрейдингу через те, що я хотів почати торгувати саме на ринку Форекс. І я розумів, що там багато дуже гарних трейдерів, які більш краще мені дадуть інформацію щодо всіх деталей на ринку Форексі. Вже навесні, коли почалась війна 22-го року, вийшло так, я вже там гадав, щоб на деякий час вийти з ком'юніті, але ще там на 1 місяць продовжив собі, і за такою випадковістю, щасливою випадковістю, мене запропонували бути модератором, а також слідкувати там за Notion, через те, що в мене дуже гарні навички в Notion були розвинені за час перебування в лайфтрейдингу, Криптомана. Взагалі через те, що я почав працювати в Notion і дуже гарно та швидко його освоїв. Про Notion ми ще поговоримо, але все-таки хочеться ще одне таке наводяще запитання поставити, щоб повністю розкрити іменно твою трейдинг-персону. Якщо тобі комфортно поділитися причиною такого нікнейму, тому що все-таки він так притягує увагу, він відомий українському і вуху, і очим, і для очей так само. І хотілося б так само почути про цю історію. Щодо нікнейму, історія дуже проста. Ще там за шкільного віку я грав в Counter-Strike 1.6, і я якось в Ютубі бачив там, відос якихось читерів, хто грав з читами. Там був нікнейм одного хлопця типу Dropex, а у іншого Enable. І я використовував той нік Enable також в подальшому там в своїх іграх. І це в якомусь сенсі залишився мій нікнейм в інтернеті. Але потім він мені сподобався через те, що саме через саме слово Enable, це там як вімкнено, якщо можна так сказати, я не пам'ятаю дослівний переклад. Тобто Enable — це все вімкнено, там, наприклад, мозок вімкнений, там емоції і так далі. Тобто мені сподобався саме нікнейм,
А, наприклад, якщо казати про фото мого профілю, так, Віталій Кличко, дай Бог йому здоров'я. Так, в мене просто також там на минулій роботі в Телеграмі був стікер-пак, і там один був стікер, який я дуже полюбляв використовувати завжди, там, Кличко, і в якийсь момент, там, коли стало питання там в Дискорді поставити собі аватар, я просто взяв той стікер і поставив його собі там, де Віталій Кличко посміхається. Все. Ну, в мене насправді був заготовлений певний такий шаблонний жарт, але так як ти вже зачепив цю тему, він не буде настільки цікавий. Хотілося просто запитати, як ти поєднуєш і керування таким великим містом столицею разом з трейдингом. Ну, це вже тоді відведемо на другий план. Дивися, Дуже просто, я тобі кажу, дуже просто. Дуже просто. давай. Ну, багато розуму не треба, щоб таке робити. Тому якось виходить, бачиш? Я зрозумів. Добре, дивися, останнє запитання перед тим, як перейдемо до теми розмови, так само до запитань учасників нашого ком'юніті і так далі. Хотілося в тебе поцікавитись щодо твого сприйняття трейдингу. Тобто зрозуміло, що ти, як вже пояснював, як і більшість із нас, в тому числі я, починали якраз такого інтересу до криптовалюти і так далі. І, в принципі, цього інфоциганства, швидкого заробляння грошей і так далі, і перейшли вже до більш свідомого такого консервативного підходу. Хотілося якраз почути про цей перехід і коли він стався. Ну, диви, я хотів би, напевно, що додати взагалі щодо сфери трейдингу, ну, взагалі, чому ця сфера, так? Ну, в мене такий стиль, не знаю, в житті, що я звик робити, як то кажуть, 80-20, так, закон Парето, щоб 20% зусиль приносили 70% результату. І, наприклад, завжди в житті, там, ну, і це стосується навіть там заробітної плати, що я гарно просто роблю ці 20%, тобто я не люблю дуже сильно багато працювати. От прям дуже сильно багато. Ну, на жаль, трошки я лінивий. І, наприклад, я б хотів колись там піти в стати програмістом. JavaScript вивчав, синтаксис вивчив навіть повністю також самостійно і так далі, але зрозумів, що там потрібно дійсно багато працювати, і там outcome, так, там, та ж зарплатня і так далі, вона буде дуже залежати від мого експірієнсу, від витраченого часу, і не може бути масштабована до великих розмірів, так? Десь в 21-му році, в кінці 21-го року, там я, до речі, також буде, певно, що поспілкуємося на тему full-time трейдингу, тому що я пішов з роботи, в мене була там гарна робота, гарна посада, так керуючого в якій певній мірі. І я прийняв рішення, там, витратив 2 вихідних дня для того, щоб усвідомити, чи дійсно трейдинг – це та сфера, де я хочу, де я себе бачу, по-перше. Ну, тобто це навіть не про гроші, а про те, як я можу використати свій мозок, свої навички, свої аналітичні навички, свій такий підхід, більш беземоційний, такий раціональний, об'єктивний, де я можу його використати. І я зрозумів, що певно, що трейдинг – це саме та сфера, дійсно, де мені буде дуже цікаво і дуже буде подобатись, і тим більше буде дуже гарний ауткам в фінансовому плані. І я зрозумів, що більш-менш це моє покликання. Ну, як би так не можна було казати, але якщо проводжу паралель зі свого життя, то я дуже гарно підготований до сфери трейдингу. Я зрозумів. Ну, в принципі, такий свідомий перехід відбувся. Досить цікавий. Давай тоді перейдемо вже безпосередньо до наших тем. Я нагадаю, що у нас сьогодні будуть
декілька тем для розмови, і плюс запитання так само від учасників ком'юніті. Я зачитаю теми для того, щоб вони прозвучали перед розмовою. Це бектести, журнал позицій, робота поза чартами і різниця в ментальності між трейдером, вже відбувшимся трейдером, свідомим та звичайною людиною. Дивися, хотілося б зразу почати з теми бектестів і так само поступово зачіпати запитання, тому що їх там досить немало назбиралося. Давай зачіпимо тему якраз бектестів, і ти поділишся своєю думкою, поділишся своїм баченням, можливо, потім інфер з Форекс-кілером так само доповнять своїми так само думками щодо цієї теми, тому що тема бектестів часто має дуже спірний погляд. З однієї сторони, люди говорять, що це дуже корисний навик, тобто дуже хороший якраз варіант пропрацювати свій схил, подивитися статистику, розібрати сетапи і так далі, тобто підняти свій навик, а з іншої сторони люди говорять, що це пуста трата часу, так як психологія не зачіпається, і, в принципі, люди без реального лайфтрейдинга не отримують жодного досвіду, а просто продивляються технічну сторону чартів. От того хотілося б якраз твій погляд на це почути. Ага. Ну, щодо бектесту, в мене така позиція, що потрібно, по-перше, кожному, хто хоче почати бектестити, розділити його цілі та результати, які він хоче отримати після виконання бектесту. По-перше, бектест можна розділити на два типи для мене. Так? Це з використанням кнопки Replay Button та без використання. Тобто, коли ти бачиш історію, коли ти не бачиш майбутнього, використовуючи лише історію, а також коли ти бачиш все на графіку повністю, так, що вийшло і так далі. По-перше. Далі ці два види бектесту можуть нести за собою дві або три там навіть різні цілі. Наприклад, пошук саме вінрейту якогось сетапу або торгової стратегії, тих чи інших інструментів і так далі. Тобто ти коли просто намагаєшся знайти там частоту ситуації на чарті і так далі. А друга частина, так, це вже ти коли просто хочеш просто зрозуміти більш краще, що відбувається саме на графіку. Тобто ти вже бачиш весь контекст, і ти використовуєш всі свої інструменти, свою торгову стратегію, для того, щоб більше, краще розуміти, коли, що, як відбувається, як рухається ціна. І ось ці 4 параметри, без replay button, так, winrate, з replay button і повний контекст, їх можна міксувати між собою, дивлячись, що ти хочеш досягти. По-перше, якщо ти просто прийшов в трейдинг, то тобі потрібно, це, я вважаю, must have, витратити деякий час на те, щоб просто дивитись на графік і шукати, наприклад, ті ж M5, M5 якісь, ордер-блоки, шукати, бектестити, якийсь вінрейт збирати. Тобто просто звикнути до того, що ти саме шукаєш на чарті візуально. Тому що візуальна така пам'ять, так, в трейдингу це одна із найосновніших речей, завдяки яким трейдер може бути прибутковим на дистанції, тому що він може пам'ятати якісь ситуації, які були правильно інтерпретовані або неправильно, тому що все залежить саме від зору людини на чарт. І його потрібно правильно поставити. Бектести можна робити також свої торгові стратегії і так далі, але я не бачу сенсу в дуже об'ємних бектестах щодо вінрейту. Так, можна бектестити 30, наприклад, трейдів, пошукати 30 ситуацій і вже якийсь скласти бектест. Бектестити 500 ситуацій, на кожний сетап, на кожний інструмент, різний бектест. Це, як на мене, трохи дурня, тому що ти тратиш дуже багато свого часу. Краще тобі вже перейти на другий рівень в бектесті,
коли ти бачиш всю історію, все майбутнє, ну там, да, на історії мається на увазі, весь контекст, і ти лише шукаєш на графіку саме потрібні для тебе моменти, вивчаєш, як вони розвивалися до того, коли ти повинен був відкрити свою позицію, а також після, що відбувалося. Робити якісь нотатки з графіку і так далі. Тобто бек-тест, він може бути, звичайно, там, в форматі пошуку вінрейту, але вже потім, коли ти вже більш-менш маєш гарний досвід, то я схиляюсь до того, що бек-тест повинен бути просто для того, використовуватись в форматі нанесення якихось розміток, якихось інструментів, аналізу, логіки, як рухається ціна. Тому що якщо ти будеш розуміти, як рухається ціна, так, і будеш бачити, від чого вона розвертається, де вона розвертається, як вона розвертається, то ти вже в майбутньому завдяки зритель казав, перепрошую мене, просизми зорової своєї пам'яті, ти будеш більш адаптований до лайв-трейдингу. Ну і також емоції вже це зовсім окрема тема, тому що в бектесті ти взагалі не використовуєш ніякі емоції. Ну, ти можеш їх використовувати, типу, якщо ти бектестиш за допомогою якихось симуляторів, де там в тебе якийсь також депозит тестовий і так далі. Я якось так. Хлопці, вы тут? Перепрошую, потому что я... Да, я еще добавлю небольшие два вопроса, такие сходу, потом туда будет по теме тоже вопросы от участников. Смотри, первый вопрос такой, относительно недавно многие начали использовать, я думаю, ты сам слышал уже о сервисе FX Replay, бэктестинге. Soft for FX. Да, ну софт это идет на... Я також чув, да. Да, то есть софт это идет на МТ, как я помню, вроде бы. А FX Replay это, ну, относительно так, как и на TradingView, только тоже там дает возможность, типа, не смотреть на историю ХТФ вперед, не показывает и все остальное. То есть использовал ли ты какие-то такие вот софты для бэктестов? Вот если использовал, было ли это оправдано? То есть стоит ли это использовать? Типу, я... Так. Давай. Коротка буде відповідь відносно. Я використовував Soft for FX і в більшості для того лише, щоб зробити гайд для ком'юніті, як ним користуватись. Повністю я не бектестив нічого, там щось поклацав трохи і все. І, до речі, зараз з'явився такий індикатор, я гадаю, що ви там писали, щось Fix Multi-Time Frame для TradingView, який також допомагає не бачити майбутні свічки, якщо ти переходиш на старші таймфрейми. Да, тоже слышал. И второй вопрос. Ты, когда, допустим, делаешь бэктест, всегда ли ты, допустим, заносишь его? То есть есть ли такие моменты, чтобы чисто там просмотреть, вот, как ты, в принципе, говорил про визуализацию, да, картинки, то есть набить там глаз, увидеть какие-то там сетапы, контексты, все, что тебе интересно, всегда ли заносишь что-то? Ага, дуже гарне також питання. Чесно кажучи, я не бектестив дуже давно. От, певно, що восени, в середині цієї осені робив останній раз там бектести. І я їх заносив в якусь там звичайну табличку, де я просто позначав там, типу, яка кількість трейдів була в день, і все. І то я бектестив, бачивши весь графік, і все. Заносив їх, але зараз я, якщо ви там бачите по Твіттеру, я просто їх в Твіттер публікую, там, якщо були якісь гарні там трейди, то я їх просто публікую, якісь гарні ситуації там з контекстом. Те, що я хочу анотувати для історії, для своїх підписників. І взагалі бектест не роблю, тому що в мене всі там якісь ситуації вже в голові відкладаються просто. Я там, якщо були дуже цікаві, дійсно цікаві там трейди, то я їх вже просто фіксую в Twitter
і все. Спасибо за ответ. Тогда перейдем к первым вопросам от участников с комьюнити. В чате вы можете видеть. Это, кстати, вопрос от человека, с которым мы делали первый подкаст. Достаточно интересный вопрос, так что жду ответа. Кстати, сори, первый вопрос от там, одного парня вы пропустили, я бы на него тоже ответил бы. Если интересно. Це буде традиція нашого подкасту, я вам це точно Да, говорю. в конце отвечать будем на этот вопрос или А можеш вже, якщо ти зачепив. Ну, добре. Два питання для Enable. Брюнетки, блондинки або руді, і кажеш щодо азіаток чи мулаток. Відповідь така, що найголовніше, щоб не росіянки, а по-друге, і не блондинки. Все інше то таке. В який момент кінчиться трейдинг в твоєму житті? Чесно кажучи, не знаю. І навіть не хочу про це думати, тому що сам цей процес трейдингу, він дуже мені подобається. І навіть якщо я в планах хочу перейти на якийсь там старший таймфрейм, то все одно буду мати бажання, буду мати спеціальний аккаунт для того, щоб там торгувати впродовж дня на молодших таймфреймах. Тобто, якщо це будуть в майбутньому якісь старші таймфрейми, то все одно я буду хотіти залишатись на молодших. Тому що там вони дає можливість проявити якісь там свої навички в більшій сфері. Так, вопрос от Бобров. Якби в тебе була можливість переміститись до себе в минулому, коли ти почав своє знайомство з трейдингом, які б чіткі вказівки ти б собі дав, як загальні, так і технічно, чому більше приділити часу, на що звертати увагу, що зробити в бектестах, на що не звертати увагу і так далі. Таке цікаве питання, але певно, що я б хотів би звернути увагу більше на розбір своїх помилок. Тому що я пам'ятаю, наприклад, що я дуже пізно почав аналізувати саме історію, яку я наторгував. Тому що, знаєте, коли вже починаються там якісь лус-стріки, то тоді ти вже сідаєш повністю і розбираєш, що тебе сюди привело. Я зараз там нещодавно прочитав одну книгу Енні Дюк «Мислити ставками», і там є гарна думка про те, що є така річ, як постмортем і премортем. Я писав про це в Твіттер. І постмортем, типу патологоанатомії, коли розглядають, що саме стало причиною смерті людини, постмортем. А премортем – це коли уявляють, що людина вже мертва, в майбутньому, нібито так, і вони уявляють, що саме може викликати смерть. Це такий дуже банальний приклад, але все одно. І ось це якраз і порада до себе в минулому, щоб уявити одразу себе там, на тому лустріку, так, і запитати, що може мене туди привести, чого я повинен уникати в своєму трейдингу, а не потім вже під час лустріку аналізувати, що мене сюди привело. В будь-якому разі обидві варіанти, вони актуальні, але треба також більше уваги приділяти саме тим речам, які ти не повинен робити. І не просто там, думати, щоб там якось імпульсивно відкривати позиції, там, гемблити і так далі. Ні, якісь більш конкретні речі. Добре. Які дії або обмеження в твоїй повсякденній житті більше всього вплинули на твою дисципліну?
Я скажу так, наприклад, о, дисципліна моя з'явилась вперше, як то кажуть, там, десь влітку, в середині цього літа. І, ну, там, типу, це був банальний там, розклад сна, коли я прокидався, коли я лягав спати, коли я робив перерву, коли я сідав за чарти, коли я закінчував працювати і так далі. І вона якось заклала певну базу дисципліни і просто це звичайні повсякденні речі, типу їсти там, не забувати їсти в обід, тому що там бувають ситуації, коли ти просто забуваєш дійсно їсти, там, не знаю, там сидиш весь день за графіками і так далі. Ось такі базові речі, вони вплинули на дисципліну. Там, медитування зранку і так далі. Microsoft Word или Notion? Хлопці, підкажіть, будь ласка, я тут вже дуже вагаюсь сильно, що відповідати на питання. Слишком сильний вопрос, провокативне питання. Провокаційне? Это было прикола. Microsoft Word або Notion? Не знаю. Не знаю. Скала і палка. Изначально живопись. А вообще, кстати, раньше, вот давай так, Excel использовал, не? До Notion. Да, я очень хорошо владею Excel. Очень хорошо. И Google таблицами, и Excel. Зрозуміло. Ну, в принципі, досить цікавий в тебе погляд був і на бек-тести, і на запитання, що стосується якраз першого запитання від Боброва, тобто, якби повернувся назад, це, в принципі, в мене досить схожа відповідь, хотілося б більше такого самоаналізу. Того пропоную перейти зразу на наступну тему іменно нашої розмови, яка, в принципі, стосується питання дисципліни, яке ти вже почав зачіпати. Якраз її хотілося б поширше розкрити, в тому числі хотілося б від вас усіх почути свій погляд, свою точку зору, що стосується роботи поза чартами. Тобто для мене особисто трейдинг – це чарти, це, можна сказати, 49% і 51%, якщо як мінімум розглядати як базовий, то 51% це робота поза чартами, тобто робота з власною головою, ментальність і все, що туди відповідно відноситься, емоційний стан і так далі. Хотілося б почути, яку ти роботу останнім часом, або взагалі впродовж своєї кар'єри виконував і чому саме так? Я почав ще влітку і зараз продовжую кожного дня там такі проводити сеанси, не знаю, українською, осознаності. У мене на годиннику, на Apple Watch є там 5 хвилин, типу, просто концентрації там на диханні якісь, я вмикаю кожного ранку. І там певно, що в основному в будні дні, там дуже рідко, коли іноді на вихідних, просто 5 хвилин намагаюся ні про що не думати і там лише слідкувати за своїм диханням. І, до речі, я, наприклад, собі навіть в торгову стратегію прописував, що я повинен зранку мати пульс, тому що годинник показує пульс, не більше, ніж 70 ударів за хвилину. Мені здається, що типу це якась там точка, не знаю, початку координат, так, у моєї, не знаю. Так, це досить цікаво. Чим нижчий ти серце, відповідно, тим спокійніше організм, відповідно, від того і думки змінюються, досить хороша думка. Типу, це, знаєте, як зранку оцінити свій стан. Як зранку оцінити? Типу, суб'єктивно, типу, в мене все добре, окей. А якщо намагатися об'єктивно, це ти вимірюєш температуру тіла, що ти не хворий, так? Там тиск можеш тонометром виміряти або годинником, пульс, далі. Тобто це якесь вже більш об'єктивне оцінювання твого стану вранці. Також якісь там медитації, книжки щодо психології, там, Стін Баджера, якісь книжки щодо шляху, які допомагають зрозуміти факт того, що ми працюємо на дистанцію і так далі.
Я зрозумів. Тобто в тебе такий суто індивідуальний підхід в залежності від того, що, скажімо так, боліло. Добре, я хотів би ще, якщо чесно, почути все-таки від інших двох менторів нашого суспільства якраз. Ну, це цікаво, до речі. Я бы добавил от себя, ну, также и вопрос бы задал насчет спорта, именно Перебило. Я випав. Можливо, щось з зв'язком. Інфер, давай тоді поки що свою, можливо, частину і почекаємо на кілер. Да, ну, в принципе, то есть тут все очевидно. То есть работа вне чартов должна быть. А единственное, что это, так сказать, если поставить по приоритетам, да, то есть дисциплина, сам факт, как ты относишься в плане к этой работе непосредственно сам в себе, то есть как ты готовишься, да, там, в начале утра, допустим, планируешь там все остальное. То есть это очень важный фактор, который многие недооценивают и, в принципе, не делают. То есть часто бывает такое, что обсуждается, это может обсуждаться, разговаривать там о каких-то тоже дисциплинированных вещах, а по факту, то есть это просто пропускается. То есть это такая вот, так сказать, скрупулезная тема, и в плане вообще, если рассматривать во всем этом ответственность, можно так даже сказать, то это вот самое главное, что должно быть при работе вне чартов. До речі, така також рекомендація, ну, коли вже буде більш-менш добра погода на вулиці, то перерву, ну, в кого є можливість, звичайно, типу, входити на якусь пробіжку, там, кілометрів 5, там, це півгодини, пробігти, воно дуже гарно допомагає якось там перезавантажити свій мозок, взагалі там від будь-яких емоцій, від будь-яких думок. Ну, взагалі там пробіжка, біг – це дуже гарні ліки від будь-чого. Да, я навіть не доповню по цьому запитанню, зараз ще потім перевіримо, чи Форекс Хілер вже приєднався. Я так зрозумів, що з інтернетом. Що стосується спорту, вулиці і так далі, дуже гостро в мене це питання стоїть. Тобто ми вже зачіпали цю тему на попередньому подкасті, тому що в мене є такий маленький нюанс, факти індивідуальні, що в дитинстві і такому ще підлітковому віці дуже багато часу проводив на вулиці, тобто в мене вся така, скажімо, свідома реальність починалася з того, що якісь активності, щось відбувалося. От. І для мене на самому початку, на засадах, коли я почав займатися трейдингом, мені було складно іменно на одному місці сидіти і, скажімо так, не то, щоб концентруватися, а просто занадто мало подій для мене було. Тобто просто чарти, просто рухається свічка і якось організм постійно вимагав якихось емоцій, постійно вимагав якоїсь дії, і відповідно від цього в мене дуже страждала торгівля, тому що в мене була страшна проблема з овертрейдингом. От, через те, що якраз хотілося просто якихось емоцій, хотілося чогось, скажімо так, нового. От, і вирішував якраз це запитання так само вулицею, тобто вже зачіпали тему, що максимально велика кількість спорту до і після, і між кілзонами, і так само вихід на вулицю для того, щоб якраз розуміти і давати собі оцей час на концентрацію. 90 хвилин концентрації, потім якась активність, вихід на вулицю і так далі, для того, щоб не пересиджувати і, відповідно, не починати зачіпати старі тригери. Форекс Хілер, якщо ти з нами, то можеш, в принципі, Да, вы уже ответили на мой вопрос, по сути. И то же самое хотел сказать, просто что-то с интернетом, как назло, было не так. Вот, так что, думаю, об этом уже перейдем к следующему вопросу от участника комьюнити. Он в чаті. Ну, я одразу хочу сказати щодо фрази «навчитись торгувати як робот без емоцій». Це не потрібно цьому вчитись. Ну, кожен повинен розуміти, що емоції, навпаки, вони нам потрібні, як каже евтаназія, щоб краще розуміти свій стан,
щоб краще там розуміти, наприклад, як в тебе з'являється тривожність, там, або навіть якась радість. Це не завжди добре, і це як якийсь такий показник, що відбувається з тобою. Що тобі треба щось відійти від чартів, щось зробити та зрозуміти, чого ти відчуваєш ці емоції і так далі. Тобто, контролювати емоції – це добре, і як вбити в собі людину, яка не може контролювати свої емоції, ось це, певно, що буде запитання більш коректно. Як вбити? Скажу одразу, що це повинні бути медитації. Якщо давайте порозмовляємо на психологічні якісь теми, потім на технічні. Це повинні бути якісь медитації, там, пробіжки, навіть медитації по типу, коли ти уявляєш, як ти отримуєш стопи, як ти отримуєш прибуток, щоб в майбутньому бути готовий до появі тих емоцій, але ти перед цим вже, як проходив тренування, так, де ти відтворював ці ситуації і відтворював свою реакцію на ці тригери в своєму трейдингу. Емоції, але без реакції, ти маєш на увазі, так? Так, тобто в контрольованому стані під час медитації ти уявляєш себе у лустріку, наприклад, і ти контролюєш свої емоції, ти робиш так, що, наприклад, коли ти в своїй голові так маєш лустрік, то ти робиш це як типу нормою для своєї голови, для своїх емоцій. І потім, коли ти будеш зіштовхуватись з лустріком, ти будеш вже мати якийсь паттерн поведінки, який ти вже декілька разів відпрацював в своїй голові, як на тренуванні. І те саме там стосується щодо якихось імпульсивних трейдів, якогось ФОМО, наприклад, ти ловиш ФОМО через якусь супер гарну позицію, і ти ловиш ФОМО цілий день через це. То ти йдеш медитувати, і ти уявляєш знову цю позицію, і ти заспокоюєш себе, свої емоції, щоб ти не так активно реагував саме на цю проблему, там, на цей трейд, ти його пропустив. Тому що в мене також такі ситуації були, коли хотів зайти там, не знаю, навіть на овер-риск, на завищену позицію, але потім подумав, та ні, пропущу. І там, ідеальний був трейд, все було по плану. Я потім ходив і ловив дуже довго ФОМО, і якраз я його використовував, це відчуття для того, щоб бути більш контрольованим наступного разу. І щодо технічної частини, як вбити в собі людину і навчитись торгувати, контролюючи свої емоції. Це зміна кількості трейдів в день. Тобто ти можеш, наприклад, відкривати по 5, дивлячись, який ти гемблер по початку, 5-10 позицій, навіть може 3 в день, а потім навмисно сказати собі, що буду наприклад, 2 тижні, мінімум тиждень, коли ти будеш відкривати всього 1 позицію на день, і все, не більше. Максимум 1. Ти повинен її вичекати і відкрити. Все. Якщо, наприклад, ти там зірвешся і криєш вже 2-3, ти повинен починати спочатку цей тиждень або ці 2 тижні. Це не як не якесь обмеження, а просто якісь правила гри, які ти приймеш для того, щоб зрозуміти, що тобі потрібно слідкувати за своїм планом, за своїми емоціями і відкривати лише 1 позицію в день. Щоб змінити себе трохи ментально. Добавлю немного от себя насчет эмоций. Правильно ты сказал, то, что нельзя их и невозможно их полностью убить, а нужно лишь научиться их контролировать. Соответственно, когда ты не можешь их контролировать, они выходят из-под контроля, то просто не торговать, отстраняться от чартов и делать какой-то отдых. То есть, я думаю, этому нужен опыт, чтобы больше понимать себя
изучать себя как человека и так далее. Насправді це Знаю. дуже важко. Дуже- Є час, коли ти розумієш, дійсно ти розумієш, що ти зараз не в тому стані, коли потрібно торгувати. Але ти не завжди можеш себе, ну, типу, знаю, взяти за вуха і відвести від комп'ютера, вимкнути комп'ютер, ти десь на вулиці пройтися і так далі. Тобі потрібно лише навчитись там, ну, типу, силу волі якісь брати і дійсно робити те, що потрібно. Тому що ти, коли під емоціями, ти не можеш. Типу, ти розумієш, що ти під емоціями, і ти не повинен торгувати. Але ти не можеш себе побороти, тому що в тебе мало сили волі. Тому силу волі також треба тренувати завдяки, тому що, як я казав, одна позиція в день і так далі. Тут я згоден з тобою в цьому плані, тому що я вважаю, що це якраз та річ, яка займає найбільше часу, в принципі, в трейдингу, це якраз оця пропрацювання емоцій, але мені не дуже подобається тренд, який зараз ходить, скажімо так, принаймні в українському, в рускоязичному і українському суспільстві трейдерів, тому що часто використовують фрази вбити собі емоції, вбити собі людину і так далі. Ну, як ми вже всі тут, в принципі, погоджуємося в тому, що це зайве, тому що це майже неможливо, і, в принципі, воно навпаки заважатиме торгівлі, а найкраще було б якраз просто вміти розрізняти, тобто, яка в тобі зараз емоція, і, відповідно, від цього і будувати свою торгову стратегію. Тобто, ти можеш не вміти контролювати, ти можеш не бути максимально свідомим в тому, що ти зараз можеш зробити через цю емоцію, але якщо ти вмієш її розпізнавати, ти відкриваєш свою торгову стратегію, або ти вже із досвідом сам просто розумієш, ти знаєш, що при цих емоціях в мене зазвичай такі дії, відповідно, ти або пропускаєш, або на базі цієї емоції, або відповідно здійснюєш ту чи іншу дію, в залежності від того, як вона впливає на твій трейдинг. Да, в принципе, еще что добавлю такое, то есть, во-первых, соглашусь с тем, что исключать их полностью это не обязательно, то есть достаточно просто научиться управлять эмоциями. Но еще вот такой фактор, что, возможно, для некоторых, да, особенно для новичков, которые там больше, вот если зайти такую в техническую тему, в те же там сетапы, то есть некоторые там любят, увидели там М1, М1 на сети сетапы и начинают их торговать. Соответственно, много позиций, слишком много эмоций, переполнения, и, соответственно, то есть просто задать себе вопрос, подходит ли это тебе. То есть, если, возможно, если ты будешь торговать там тот же ХТФ, да, там, либо там более какие-то подходящие все-таки сетапы пересмотреть, не получать каких-то там, сказать, не положительных, а отрицательных эмоций. Вот. И, возможно, это тоже будет как ключ к решению этой проблемы. Ну, типу, хлопці, всі повинні зрозуміти той факт, що, наприклад, на старших таймфреймах ми всі завжди аналізуємо однаково. Ну, типу, у нас одні й ті самі інструменти. Якщо там будь-який хто зі слухачів порівняє свій аналіз, і, наприклад, аналіз там когось з присутніх, інших трейдерів, з більшим досвідом і так далі, вони побачать, що аналізи одні й ті самі. Ну, типу, один і той чарт, один і той ж чарт і так далі. Але вже на молодших таймфреймах кожен вже більш залежить від своїх емоцій, від своїх навичок, як він вміє користуватися своїми навичками, як він вміє контролювати свої емоції, там, торгуючи молодші таймфрейми, там, М1, так? Чому багато трейдерів зазнають поразки на молодших таймфреймах? Ну, взагалі там трейдингу, тому що вони торгують молодші таймфрейми, і там вони не готові в плані емоційному стані боротися з тими демонами, які в них з'являються під час трейдингу. І тут два варіанти. Або прикладати багато зусиль для того, щоб змінити свою ментальність та адаптуватись до молодших таймфреймів. Або дійсно перейти на старші таймфрейми, і де ти витратиш менш зусиль для того, щоб модифікувати так свою голову і
ти не будеш можливості мати десь проявити багато емоцій, тому що там все повільніше рухається, так, і відпрацювання сетапів відбувається дуже повільно. Звичайно, на початку свого шляху ти повинен багато ситуацій, багато ітерацій зробити, так, тому працювати на молодших таймфреймах – це ок. Але вже потім важливо зробити паузу і дійсно проаналізувати, що буде тобі краще. Проходити через такий важкий, якщо можна так сказати, шлях формування своєї ментальності для молодших таймфреймів, або все ж таки бути більш спокійним для роботи на старших таймфреймах і так далі. Я згоден з тобою, все-таки старший таймфрейм, він має менший діапазон руху впродовж періоду, який ти торгуєш. Тобто, якщо ми візьмемо LTF, там можемо отримати 3-4 деколи, в залежності від волатильності дня, таких агресивних по 30-40 піпсів рухів. То, відповідно, від цього твоя думка може змінюватися, твої емоції так само можуть сильно скакати. От якраз старший таймфрейм, ти вірно помітив, що діапазон руху менший, час виконання набагато довший, тобто більш така технічна частина. А отже, LTF він вже і додає більше інформації на чартах, і, відповідно, тригерить більше емоцій в цьому плані. Так, навіть, щоб кожен просто розумів, навіть зараз я не ідеальний там трейдер, і в мене бувають ситуації, коли я хочу просто відкрити позицію, тому що я хочу. Хоч вбий мене, там не за стратегію далі. Я хочу там віддатися, або ще щось, знаєте, бувають часи, коли не можеш якось себе контролювати, просто хочеться, отримати по обличчю собі, на жаль. І ти це розумієш, і, наприклад, я почав себе примусово усвідомлювати той факт, що позиція відкрита не за планом, я примусово її закриваю в будь-якому профіті, не в профіті, а навіть зі збитками, і просто тупо закриваю чарт і відходжу від комп'ютера. І ви можете навіть відкривати ці гемберські позиції на емоціях, але ви повинні розуміти, що ви усвідомлюєте той факт, що коли позиція відкрита, ви усвідомлюєте той факт, що вона відкрита не за вашим планом, не за стратегією і так далі, і ви повинні не просто це розуміти, а й припинити це, закрити цю позицію, відійти від комп'ютера на декілька хвилин, трохи, знаєте, обдумати ситуацію, що відбувалося. Це один зі шляхів також змінення ментальності, тому що усвідомлювати це одне, але ще й робити якісь дії, які будуть призводити тебе до поліпшення твоєї осознаності в трейдингу. Ось це один з ключів, який може відкрити багато дверей. Спасибо за такой развернутый ответ. Тогда перейдем к следующему вопросу от участника Вендетта. Я закинул их в чат. Окей, зараз. Позиція на 6R раз в тиждень, 4 позиції по 2R на тиждень. Я скажу, особисто мені 3 позиції по 2R на тиждень. Чому? Тому що я, як вже казав, є бажання використовувати свої навички якомога частіше. І хоча я розумію, що не завжди кількість це добре, але я краще буду забирати 3 позиції по 2R в один тиждень, аніж один раз забирати. Хоча один раз забирати 6R це також добре, я не сперечаюсь, але все одно ж, аби бути в якомусь тонусі, не знаю, підтримувати свій торговий
стан, годувати торговий голод. В якійсь мірі, мені здається, що 3 позиції по 2R це буде більш краще, ніж 1 на 6. Хоча це все залежить також від таймфрейму, від риск-менеджменту, який ти закладуєш на позицію і так далі. Але особисто мені 3 по 2. Я тоже соглашусь. Я думаю, чтобы словить сделку в 6R, нужно найти такую чистую ситуацию, протянуть ее. Это намного сложнее сделать, чем закрыть 2R, хоть и несколько раз. Все одно від цього є свій кайф. Від того, щоб закрити 6R. Якщо там графік дозволяє це зробити, і ти розумієш дійсно це ціноутворення, яке відбувається навколо, то ти можеш закрити 6R. Звичайно, але вони можуть, знаєте, такі позиції іноді розхитувати твою психіку, твою стабільність, твою дисципліну, як на мене. І можуть просто змінитись умови. Так, наприклад, там мене якийсь, навіть тиждень, місяць, нехай. І ти вже не зможеш забрати ці 6R. Тому що трейдинг – це більш про адаптивність. А якщо ти будеш там торгувати 3 рази по 2R, то ти будеш більш адаптивний, ти будеш більше розуміти, що відбувається, більш частіше бувати в ринку. Хоча це також можна і з іншої сторони казати, що навпаки це погано і так далі. Але все ж таки так. Друге запитання там так само. З якими психологічними тригерами ти стикався, як їх вирішував? Це базові, це гемблінг, відкриття багато позицій, відкриття позицій не за планом. Базова річ, як це вирішити, я і в Twitter писав, і вже відповідав. Це 1 позиція на день. Тупо 1 позиція на день, і це не просто позиція, це торгова ідея, мається на увазі. Навіть якщо, наприклад, тобі не дали зайти, а ціна пішла в твоєму напрямку, а ти планував зайти раніше і так далі, то все, твій шанс вже використаний. Ти міг її пропустити, цю позицію. Наприклад, захотів почекати ще одне підтвердження, захотів більше якоїсь інформації на графіку і так далі. Ти просто будеш з цього використовувати якісь нотатки будеш робити. І взагалі ти за допомогою однієї позиції на день вирішиш дуже багато психологічних тригерів та демонів. Це, як на мене, взагалі 1 позиція в день – це, дуже гарний інструмент, мультиінструмент, який допомагає в будь-яких питаннях. Тому що він, дисциплінує тебе в першу чергу. Були психологічні тригери, це там якісь позиції, як і у всіх, ФОМО, погемблити і так далі. Вони навіть зараз, я не буду брехати, зараз вони навіть так само є, просто вже в меншій кількості. І я їх вже усвідомлюю, коли ці події відбуваються. І що саме мене тригерить на відкриття тих чи інших угод. Да, еще, в принципе, добавлю по такому триггеру, как финансовое состояние. То есть, если, в принципе, у тебя нет какой-то подушки, ты торгуешь относительно того, чтобы заработать, а не просто работать, то это уже, в принципе, с этого и начинаются уже какие-то проблемы, исходящие, переходящие даже в какой-то, может, лустрик, потом, опять же, эмоции и все остальное. То есть как раз за подушку это как раз тот вариант, который все тоже недооценивают и который must-have должен быть. Це прям 100%. Якщо ти розумієш, наприклад, що зараз ти працюєш для того, щоб заробити якісь гроші, і з них одразу, наприклад, щось собі купити, на щось їх витратити, в плані того, що в тебе нема грошей вільних, по тієї ж саме подушки,
щоб це придбати, то це буде навіть нівечити дуже сильно твій трейдинг. Ну, типу, якщо просто в тебе є подушка, ти розумієш, що навіть як не заробиш цих грошей, тебе все одно є звідки їх взяти, то це дуже змінює твоє ставлення до роботи. Ну, і це одна з таких причин, чому я не раджу йти на фултайм трейдинг, тому що я факту типу фултайм трейдер, але, на жаль, якби не збіг обставин, то я б повернувся до роботи. Вже б тоді працював би і торгував би одночасно. В принципі, ти бачиш, ти тут цією своєю відповіддю і так само доповнення Олега, ви якраз так частково, я би сказав, відповіли, зачепили попереднє запитання про 6R і позиції на тиждень. Я вважаю, що це все залежить якраз від того, з якою метою. Тобто, якщо ти зараз на побудові, на етапі того, що ти будуєш свою стратегію, ти дивишся, що тобі більше підходить, ти можеш пробувати обидві варіації. Ну і в залежності так само від твоєї цілі. Тобто, якщо ти вже дійсно прийшов з метою заробляти, то ти не будеш пропускати сетап на 2R через те, що ти чекаєш на сетап на 6R. Тобто тут якраз я вважаю, що тут конфлікт інтересів, відповідно від того, який пріоритет в тебе стоїть, ти, в принципі, і вибираєш якийсь з варіантів, з якихось підходів тобі більше підходить. В принципі, пропоную перейти тоді на наступну тему. Якраз вже після неї зачіпимо так само питання пропів, поговоримо про фултайм трейдинг, і так само вже піднімалася тема декілька разів, що стосується різниці в ментальності між звичайною людиною і якраз уже свідомим таким відбувшимся трейдером. Як ти на цю сторону дивишся, Нейбл? Я бы сейчас еще один вопрос добавил бы, чтобы интереснее было. Какая, возможно, последняя черта, либо же какой-то фактор между тобой в неприбыльным трейдером и прибыльным? Возможно, либо же это просто как-то само все перешло, просто как при тяжелой работе ты этого и не заметил, либо же ты можешь выделить что-то, вот, что очень сильно помогло, и вот так вот. Тобто саме якась різниця? Да, то есть себя вспомнить как бы не прибыльным и прибыльным, и как бы сравнить тебя, твои отличия, и вот что ты можешь прям выделить так. Ну, відмінність, по-перше, в якоїсь мотивації працювати, там, робити бек-тести і так далі. І вона була, ця відмінність, але я працюю над тим, щоб вона вже була максимально мінімізована, ця різниця, так, між станами прибуткового та збиткового, між цими станами двома. Тому що коли в тебе збитки, то в тебе може з'явити, і в мене також з'являлась якась така апатія до роботи поза чартом, до тих же бектестів, до тих же аналізів, розборів свого тижня і так далі. А коли, ти прибутковий, там, за останній час, то, ти мотивуєшся ще більше робити. Але тут вже повинно піти на питання дисципліни. Тобто це для тебе, для мене вже стає рутиною, щоб саме прибутковість або збитковість не впливали на мою мотивацію. Тому що її по факту не повинно бути. Я замотивований лише дистанцією, і я в поточному часі працюю лише виходячи зі своєї дисципліни, а не якихось там фінансових вподобань. Я би ще доповнив, у нас насправді нещодавно з Інфером була теж на схожа тема розмови, і я принаймні свою сторону тоді точку так показував, що можливо це смішно буде звучати, але в мене змінилося просто такий самий паттерн поведінки, тобто що не стосується чартів. Тобто кожен раз, коли я здійснюю якусь дію, вже поставивши собі чітку ціль в плані
плані становлення мене як фандед-трейдером, але ще не будучи ним і так далі. Тобто якраз уже, скажімо так, сфокусувавшись 100% на цьому напрямку, в мене стояло постійно запитання перед кожною з дій, саме яким чином мені діяти, чи діяв би так само фандед-трейдер, яке рішення би прийняв в цій ситуації, як би він себе вів в тій чи іншій ситуації. Тобто якийсь такий от постійний мислення і паттерн того, що ти намагаєшся бути як він, воно якраз призводить до такого, скажімо так, хорошого фокусу вже впродовж самого процесу трейдера. Принаймні, таким чином я себе налаштовував. Так, до речі, це саме, ти зараз писав саме премортем, так? Ти уявляєш, що ти вже там досяг своєї цілі якоїсь, ти зараз в моменті думаєш про те, яким чином ти досяг цієї цілі. Ти вже на себе накладаєш. Так, якраз саме цей концепт, в принципі, Так. я згоден. Так. І це дуже-дуже гарний концепт. І потрібно іноді навіть уявляти, що ти навпаки невдаха, в якомусь сенсі, невдаха, там, збитковий трейдер і так далі, і ти повинен уявити, що ти робиш, що ти робив до того, що ти прийшов як збитковий трейдер. І що тобі не потрібно робити, чітко виписати собі там на листочок якісь свої дії. Good. Тогда перейдем плавно уже к теме пропов. И вопрос как раз-таки от Романа. Ты его зачитаешь, и, в общем, после этого было бы классно, чтобы ты выделился своей историей там прохождения челленджей, там неудачи, там первые выплаты и так далее. В общем, про проп компании. А другий місяць підряд отримую ретрай. Спочатку був там 3%, наступний 5,5%. Зрозуміло. Консервативна торгівля, але не вистачає профіту для закриття таргету. Тут одразу я можу відповісти про те, що потрібно дійсно більш краще створити свій риск-менеджмент саме для проходження етапів там, челенджу та верифікації в фірмах. Тому що іноді дійсно не вистачає часу, якщо ти торгуєш консервативно. І тому саме гарне рішення буде просто закладувати більший риск на угоду. А, наприклад, в 1,5 рази більше, аніж зазвичай ти закладуєш. І це, звичайно, повинно відбуватись лише, коли в тебе є невеликий буфер, невелика подушка на аккаунті, там декілька відсотків, то ти вже можеш ризикувати більше. Переходити, по-перше, це 1% переходити. Якщо ти там торгуєш 0,5, то це must have, переходити на 1%. Або якщо ти там не хочеш переходити на 1, то повинен 0,75 використовувати, тобто 1,5 рази. Якщо це 1, то 1,5. Це не так багато, і воно одразу відчутний буст дасть тобі в плані профіту, що допоможе тобі закрити таргети в рамках місяця. І поділитися якраз, як Сергій запитував свою історію, коли я дізнався про пропи, коли почав приходити, коли це вийшло, і свій фідбек до сьогоднішнього дня. Угу. Перший проп я брав одразу, коли рік назад, в січні, десь я пам'ятаю, 17 січня, і там, якщо дивитись свої трейди, то вони там, зажимав просто свіп якийсь. Там вже до цього був якийсь бос, але я зажимав просто свіп. І стоп дуже був вузький. І там забрав там позицію 17R з риском 0,5 і ще відкрив в той же день в тому самому напрямку там 10R забрав, одна була 4 і 6, і закрив перший етап за день. Але це дуже погано. Це дуже погано,
тому що з'явилась надмірна самовпевненість. Це рік назад було. Це перша спроба пройти челендж. І коли я проходив вже другий етап, в мене в моменті було 5%, і типу навіть трохи більше. Там в мене було 3,5%. Я відкрив там одну позицію, вона давала мені в моменті там вже 5, і я лише подумав, типу, я не буду її закривати одразу, я просто почекаю take profit. Типу, поставив break-even, і все, почекав. Break-even запрацював, я не забрав ніякий профіт, і потім тупо злив аккаунт, там почалась війна, якийсь період, це було в лютому прошлого року. Там в мене аккаунт вже був там мінус пару відсотків, і потім, там, коли я вже його розморозив, десь в березні, або в травні, не пам'ятаю, то я просто там його там дозлив. Типу, там вже ризик був 0,25, і такими гемблерськими позиціями я просто злив аккаунт. Не злив, а сам верифікацію, так, не пройшов. І я в той момент зрозумів, що там, бути надмірно самовпевненим — це дуже погано. І, до речі, я вдячний за той момент, тому що я тоді зробив дуже плідний аналіз своїх угод і знайшов багато помилок, знайшов там той самий boss for FVG fulfillment, типу, коли бос перекриває найближчий імбаланс. Це одна з основних помилок багатьох трейдерів, і моїх так само. Я тоді пам'ятаю, що дуже багато в майбутньому трейдів збиткових пропускав саме через цю помилку, тому що я вже знав, що це паттерн, який призводить до стопів. Іноді він, звичайно, може дати там якийсь прибуток, але, на жаль, не влаштовує він рейд. Потім я брав... До речі, це така тема проп-трейдингу, взагалі там трейдингу і так далі, тому що, як то кажуть, коли є, наприклад, якийсь трейдер, і він гарно торгує, то вже всі гадають, що він досяг вже там якоїсь супер рівня, але, на жаль, в нього такий самий шлях, навіть якщо він здається там на голову вище, з більшим досвідом і так далі, але в нього є свій шлях, і іноді просто цей шлях трохи запізнюється відносно його там знань і так далі. В моєму випадку я можу сказати, що це саме ця ситуація, тому що по факту я потім повернувся до трейдингу. Це в травні місяці, там, коли більш-менш було зрозуміло, де я, що я під час війни, то я повернувся до трейдингу десь в середині літа. Взяв якийсь там аккаунт 10К, я в Твіттері навіть публікував те, що, онлайн його проходив, але я його брав в більшій мірі для того, щоб запустити знову там етап, процес аналізу, роботи, дисципліни і так далі. Так, тому що я брав перерву. Я його злив. Це там була взагалі... Він був просто як засобом, щоб повернутися назад до життя, до торгового життя. Потім я нарешті закінчив свою нову торгову стратегію і вже взяв собі 20К аккаунт, щоб просто торгову стратегію торгувати на чомусь в форматі не демо, так? Тому що я не заводив ніякий свій депозит. Я його закрив, здається, в нуль. Да, я його закрив в нуль, але вже там в останні дні я закритий, якийсь відкритий на новинах, щось таке там трейд, але там вже трохи також погемлив і злив аккаунт.
Але він, саме цей другий, ну, типу, третя вже спроба, так? Але можна сказати, друга 20к аккаунт, він дав мені дуже багато досвіду. Я назбирав також угод для своєї торгової стратегії, і я потім, коли закінчився місяць торговий, то я вже сів і розібрав ці свої угоди з сетапів, що саме там не працювало, що потрібно там поліпшити, що потрібно там виправити якісь там нові умови і так далі. І потім вже з відредагованою стратегією я прийшов знову 20к аккаунт. Чому брав саме 20к? Тому що я не хочу, поспішати, знаєте, як ми з кимось, не пам'ятаю, з ким спілкувались, що краще йти поступово, і я це розповідав на підкасті в лайфтрейдингу, що краще зробити собі паттерн прибуткового трейдера, навіть збиткового трейдера, так пройти через цей шлях на маленькому депозиті, а потім вже мати можливість масштабувати так, цей досвід на більші аккаунти. Ну от я тоді пройшов восени 20к аккаунт, отримав 2 виплати з нього, і зараз він в невеличкій просадці, але згідно з свого плану, типу roadmap, я запланував так на 2023 рік, що мені вже цього достатньо, як то кажуть, цей паттерн роботи з своєю торговою стратегією, з аккаунтом, з подоланням лус-стріків і так далі. Він в мене вже закладений, і я взяв зараз 100к аккаунт для проходження. На жаль, він я відклав 20к аккаунт. До речі, я одразу завів собі депозит деякий. Це кошти з саме 20к аккаунту. Особистий я зробив собі особистий депозит. І також кошти з продажу шаблонів, які там збирались. Зробив собі одразу аккаунт, який, якщо що, я буду просто торгувати. Якщо, наприклад, я не захочу відкривати саме якийсь проб. Так, і взяв зараз 100к, і він там просадить, звичайно, на жаль, через те, що я багато трейдів пропустив в цьому місяці торгових днів, і там брав якусь, трошки єрунду, але це також ось цей контекст того, що я запустив аккаунт в деяку просадку, він допоміг мені зрозуміти, що саме мене призвело сюди, так, на цю ситуацію. Це те, що я не пропускав угоди, там інвалідації. Я зараз там, наприклад, собі, якщо ви бачили в Твіттері, прописав контекст інвалідації, що я повинен пропускати і так далі. Кожен аккаунт, він дає якийсь експірієнс, якийсь досвід так, для подальших дій. Навіть, наприклад, якщо зараз там я не пройду цей 100к аккаунт, це не буде там великою якоюсь проблемою, тому що я розумію, що це лише просто частина шляху, і цей аккаунт дав свій досвід, і там якось емоційно, ментально, так, звичайно, там можу там посумувати трохи, але по факту я розумію, що у мене там план, наприклад, там, на цю сферу мінімум на 5 років вперед розписаний. І пройшло там тільки 2 роки, коли я звільнився з роботи. Я нікуди не поспішаю. І тим паче, що зараз війна в країні, і в мене більш добрі умови для життя навіть, ніж якоїсь там більшості людей в нашій країні. І так. Тобто, повертаючись до моєї фрази про те, що навіть якщо я там, як трейдер виглядаю дуже досвідним і з великим багажем знань, це не означає, що, наприклад, там я вже супер funded трейдер, тому що в мене всього лише один 20к аккаунт, тому що в мене свій шлях. І
я, як то кажуть, зараз намагаюсь навіть в Твіттері навколо тебе в ком'юніті просувати більше думку про те, що важливо прийняти всі поразки, всі стопи і працювати саме зі стопами, показувати їх, отримувати фідбек, розбирати і так далі. Завдяки збитковим угодам багато чого можна зрозуміти для себе. Цікаво, ти дуже підмітив, що стосується швидкості, тобто кожна вона своя. Ціль може бути схожа, ціль може бути однакова, але все-таки швидкість, як ти це назвав, шлях, він різний. І дуже класно, що ти це розумієш, тому що це дуже багато чим впливає якраз на твої рішення в щоденній торгівлі. Я пам'ятаю, Френкі, здається, казав, що, це просто, я впевнений, що багато трейдерів, там, дивлячись на той самий Twitter, дивлячись там на якихось там трейдерів, не знаю, типу, там, більше 1,000 підписників, які мають, гадають, що вони вже там супер круті і так далі. Ні, в кожного свій шлях, і там основне питання, яким повинен задаватись кожен з трейдерів, це здобуття знань щодо ринку. Тому що, маючи знання, через деякий час там прибуток, ті акаунти про трейдинг і так далі, вони прийдуть. Тобто, не потрібно поспішати, так, да? Іноді, коли ти поспішаєш, ти просто можеш пропустити деякі важливі етапи свого розвитку. От, наприклад, якби я рік назад пройшов би той 100к аккаунт. Добре, окей, в мене був би лайф, я б злив би лайф потім. Це взагалі не питання, 100% би злив. Тому що сама впевненість, я не знав би, що робити в ситуації, коли все погано йде і так далі. Зараз, коли я знаю, коли в мене 20к аккаунт, я пам'ятаю, також був в якийсь момент також просадки мінус 5%, потім я просто закрив хайер якийсь трейд, через те, що я побачив можливість і закрив. Так само, знаєте, потрібно навчитись розуміти, що відбувається навколо і як ти можеш реагувати на погані і гарні ситуації в твоєму торговому житті, і які висновки ти можеш з них робити. Тому так. Это хороший очень ответ на тем трейдерам, которые сразу спешат пройти 100-200 тысяч. Главное пройти челлендж, не соблюдая торговой стратегии. А как они уже будут торговать на лайве, это уже другой вопрос. То есть... До речі, хтось слухав подкаст з Брюсом, Брюсно. Да, слушал. Так. Він казав, що б він хотів змінити в своєму минулому. Я, на жаль, ще не дослухав до кінця, але половину вже. Що б він хотів змінити в своєму минулому? Те, щоб він хотів би йти саме починаючи з маленьких акаунтів і потім переходячи до великих. Тому що він почав з великого, здається, 200к, він пройшов, отримав виплати, і, в якомусь плані для нього це в майбутньому визивало деякий дискомфорт, якщо можна казати, в питаннях неготовності, до якихось ситуацій, з якими він стикався. І це так в кожного. Потрібно, звичайно, по-перше, розуміти, що втрата аккаунту – це частина шляху. Це те саме, що ви, придбали якісь речі, і вони вам не сподобалися, ви їх носите. Ви можете їх викинути або просто забути про них. Частина життя – це частина вашого шляху. Те саме втрата аккаунту, навпаки, не втрата, а планомірний рух по розмірам аккаунтів. Тому що краще, наприклад, заробити перші виплати, бейаути з невеликого аккаунту, потім заробити ще раз пейаут. Тобто, запустити цей процес, етап становлення тебе як funded трейдера. Тобто ти знаєш, що ти зробив для того, щоб дійти до однієї, другої виплати.
ти просто можеш це зробити навіть на новому аккаунті. І нехай це буде, там, ну, наприклад, там 2-3 виплати, 4 виплати, нехай, навіть одна. Ну, типу, в тебе все одно є цей кейс. Знаєте, це як бізнес запустити, а потім просто його повторювати декілька разів. Ну, типу, навіть як там отримувати по одній виплаті з кожного аккаунту, там, нехай 5%, там 10%. Ну, ти все одно будеш, ну, типу, суперприбутковим. Ну, це ж, ви розумієте, так? Що ти там витратив, наприклад, місяць, ну, в сумі, щоб пройти просто аккаунт, і місяць, наприклад, щоб поторгувати. 2 місяці ти витратив на те, щоб отримати там один payout, ну і потім ти туди в аккаунт. Ну окей, в тебе там поки що паттерн такий, що там ти можеш дійти максимум до першої виплати. Потім через деякий час в тебе вже з'явиться можливість дійти до другої виплати і так далі. Те саме, що ти починаєш, наприклад, можеш пройти просто перший етап, а не можеш другий етап. Ну добре, ну ти там застрієш на якомусь моменті, через щось ти не можеш пройти другий етап. Ти робиш аналіз, ти поліпшуєш щось. Це як в автівці змінити якісь деталі, щоб вона краще їхала. Ти правий, тут я думаю, що якраз оцей процес вигорання, він тоді більш яскравіше себе проявляє. Якщо в тебе такі от качелі емоційні, в тебе такі різкі підйоми, різкі падіння, то відповідно воно тобі більше впливає на психологію, ти більше вигораєш, тобі потрібно потім більше часу для того, щоб відновитися. Можна, в принципі, навіть таку непогану аналогію провести з безпосередньо з чартами, з технічною частиною, коли у нас є, як то кажуть, bullish order flow, тобто коли у нас йде лонгова якась ситуація, і, відповідно, ми можемо уявити собі, наприклад, різкий скачок вверх на новинах, і потім, відповідно, ціна рано чи пізно, але повертається, щоб цей баланс заповнити. Те саме відбувається якраз в твоєму шляху. Тобто на дистанції ти рухаєшся вверх, але в даному етапі оцей скачок не повинен пройти без сліду. Тобто рано чи пізно ти повернешся, щоб заповнити оці от уроки, цю частину свого фундаменту, якраз торгового, за рахунок якраз таких от деталей, як ти казав, втрачений аккаунт, чи будь-який інший такий великий провал. Так. Ще гарна стаття є в Франческо, здається, в Твіттері. Не знаю, хто знає, я так Да, я знаю. поверхнево знаю. Він викладав якісь там статті, якась там стаття про бамбук. Не Читав? Читал я. Читав? Також, ну, типу, гарна. І Брюс, здається, так, ну, сам вкладав цю ідею, здається, чи ні. Я часто подібні аналогії привожу. Так. Ну, через шлях, ну, типу, там з бамбуком дуже гарний приклад, що згадав, що там його протягом 5 років там поливають водою, і він росте, а потім виростає там за декілька тижнів до неймовірних розмірів. Те саме з людиною відбувається. Просто людина звикла, ну, всі люди звикли, щоб бачити якийсь миттєвий результат, ефект. І ніхто не планує в довгостроковій перспективі, на жаль. А це тупо база для всього трейдингу, щоб ти, приходячи туди, ти повинен, ну, хоча б приблизно розписати свій геймплан, що ти будеш робити там, через півроку, через рік і так далі. Що ти будеш робити, якщо в тебе вийде, ти будеш робити, якщо в тебе щось вийде. І от, повертаючись до мого прикладу, що я просто поступово, там, коли 20к аккаунт пройшов, я розумію, що, типу, в мене зараз там ціль отримувати декілька виплат. Далі не буде взагалі залежати, що буде відбуватись там з моїм аккаунтом, навіть якщо я втрачу, то все одно я буду брати, наприклад, новий аккаунт з більшим там розміром, так? Чому? Тому що, ну, там, типу, я вже знаю, що мені робити, це як наступний етап, я перейду. Якщо, наприклад, його там не вийде, то в мене вже там, типу, кошти, там, власний аккаунт і так далі, або я можу просто подушку того, щоб придбати новий аккаунт і далі. Треба, ну, дуже гарно вміти планувати своє майбутнє в трейдингу. І ти не повинен жити саме думкою, що ось цей місяць і все. І все. Я зараз закрию аккаунт, заберу свій фід і все. І все життя закінчено. Ні, ти повинен запланувати трохи далі, аніж, не знаю, як принаймні 1 рік. Очень интересные мысли. Согласен полностью.
Да, еще так добавлю относительно такого выгорания, да, вот бывают такие моменты, когда, допустим, у человека не получается что-то, это может быть там и за день, допустим, несколько дней, неделя, месяц, то есть в таких рамках. Но по факту, если делать вот такой, типа, зум-аут, да, там, относительно года, то есть там прошло год-два всего лишь из полного пути. То есть, да, полный путь — это, ну, в любом случае, это впереди еще несколько там лет, а то и десятков лет всего пути. И смотреть на те ошибки, которые случаются сейчас, так сказать, там, относительно всего пути этого, то не то. То есть Да. просто больше терпения, так сказать, и как бы банально ни звучало, это терпение вознаграждается. Так, Це ну, вкладно. всі звикли приходити, всі звикли приходити в трейдинг, ну, типу, блін, там, не знаю, планами на півроку ще забруднюю ці кошти, там, куплю собі машину, квартиру і так далі. Але ніхто не планує навіть там на якусь велику дистанцію, там, 5 років, це тупо база, 5 років. Рік — це взагалі мінімум. Знаю, можна запланувати просто там своє просто життя, ну, типу, де ти будеш жити через рік, і то, виходячи там з наших реалій, все може вернутися. Форс-мажори, війна і так далі. Да, в принципе, даже вот если такой небольшой пример приведу своим пропом. То есть начинал еще, я помню, в марте как раз, думал, что вроде бы как включусь. Но в итоге все вот эти внешние факторы, которые, в принципе, были близко, они все очень сильно влияли. И поэтому все это продлилось почти полгода. То есть было там, по-моему, несколько, 3 или 4 ресетов. То есть, ну, в любом случае уже то, что хорошо, не было ни одного слива, то есть челленджа за все время, сколько проходил, то есть были только ресеты. Вот. И еще одно, что хотелось бы подметить, это просто слишком легкие ожидания. То есть были такие моменты, когда ты думаешь, да, ну, на Лондон не буду вставать, стану там на Нью-Йорк и все равно закрою там 2 и все, уйду. А по факту реальность совсем другая. И доходили просто дни до уже окончания, и просто не хватало, понятное дело, чтобы закрыть это все. До речі, вигорання відбувається, я проходив через це, ну, саме вигорання, але на своїй минулій роботі. Емоційне вигорання і так далі. Оверпраця. Воно відбувається тоді, коли ти дуже зациклюєшся на якомусь процесі і хочеш отримати, ну, типу, як результат, саме моментальний результат, наприклад, да? Але ти не розумієш, що цей процес і результат прийде через деякий час. І так само і в трейдингу. Якщо ти будеш думати, що там, да, тебе чекає результат ось цим місяцем одним аккаунтом, то якщо він не прийде, цей результат, ну, ти можеш тупо перегоріти. Або ти можеш знову запустити новий аккаунт і просто як, не знаю, як хто, бігати в одному колесі, намагаючись наздогнати цей результат, і будеш думати лише про сьогодення і без яких планів, тобто ти не зможеш порівняти себе в майбутньому, то ти не маєш, тупо вигориш, зрозумієш, що воно того не варте, і покинеш взагалі сферу трейдингу і так далі. Хоча просто потрібно було трохи по-іншому подивитись на свій шлях під іншим кутом. Тут Інфер дуже хороше слово додав, зум-аут, тобто подивитися просто на перспективу. Я приведу коротенький приклад. У нас в ком'юніті був трейдер, який буквально, якщо не помиляюсь, попереднього місяця пройшов челендж. Він його пройшов, скажімо так, трошки з качелями, вверх-вниз, тобто такий занадто
різкі в нього були підйоми і падіння, і відповідно, коли він вже поділився з нами новиною, що він пройшов челендж і так далі, ми йому постійно намагалися, скажімо так, свою точку зору донести, що занадто агресивна торгівля, і, відповідно, занадто великі скачки в плані суми, яка знаходиться на депозиті і так далі. От. І я так трошки саркастично, іронічно, трошки дійсно реально йому сказав, що більше 10 днів я тобі на цьому торговому аккаунті не даю. Ну і так і сталося, якщо не помиляюсь, навіть не дійшло до 7 днів, і аккаунт був втрачений. Тобто, оце розуміння перспективи дуже важливий момент, коли вже здається, от ти пройшов. Тепер можна спокійно торгувати, в принципі, стиль не змінився. Це якраз до теми того, що люди думають, що їхній стиль зміниться від того, як вони торгували, щоб пройти аккаунт і вже безпосередньо на лайві. Да, и причем если провести аналогию вот такую, типа все спешат, да, в трейдинге, там быстро получить какой-то выхлоп за 1-2 года, вот, так сказать, начало пути, а вот провести аналогию с профессией той же там врача, да, люди обучаются по там 5, 6, 7 лет, и не факт, что еще сразу начнут там что-то зарабатывать. То есть, а тут каждый пытается сразу не смотреть как вперед, а здесь и сейчас получить. Ваші приклади. Да. Так, у нас остался последний вопрос от участника, но я думаю, так-то поверхностно вы на него ответили уже про депозит и про так далее. Если есть какие-то мысли, то можешь ответить. Ну так-то я бы затронул последнюю тему, а то уже почти 2 часа говорим про Notion. Вообще, мне интересно для себя чисто как пришла идея начать продавать такой продукт, как шаблоны, так как это новое, никто до этого, насколько я знаю, не делал. И пару мыслей, пару слов точнее, интересно было бы услышать про это. Ну, можеш розказати, і ми так само потім посилання залишимо в описі до відео. Ну, взагалі, це ідея не нова. Це так. Якщо дуже коротко. Саме ідея про в Notion це не нова ідея. В Твіттері таких прикладів дуже багато. Є навіть, не знаю, чи ви знаєте чи ні, там хлопець з Америки, Еясло, який, як на мене, один з найперших, хто зайнявся подібним, а саме продажем шаблонів в Notion. І він там їх продавав там $0 плюс, 0 плюс, ти міг заплатити різні суми, потім він там продавав, якісь там більш суттєві шаблони, темплейти, потім вже він там продавав вже в мірі твій успіх. Тобто, як він там заробив, наприклад, за 2 роки $200,000, йому там 18 чи 19 років, і він просто на продажах заробив там таку суму, і потім вже там за 3 роки $400,000. Мені знайомий, гадаю, ви його знаєте, Бобі Фішер, просто якось написав, що, це влітку було, що, я, не знаю, придумав, як можна монетизувати твій навик з Notion. Я, сказав, що, так само можеш спробувати продавати шаблони. Я так спочатку не дуже уважно послухав, так, просто поверхнево. Потім вже дійсно подумав, що дивлячись на трейдерів і саме їх продукт, не продукт, а їх воркспейси, які вони використовують, трейдерів нашого СНГ ком'юніті, там якоїсь Європи, Америки, то зрозумів, що так, дійсно буде попит. І вирішив, не прям робити щось таке, там, знаєте, як якийсь там бізнес з цього. Просто я вирішив, що мені дійсно подобається працювати з Notion, мені дійсно подобається щось таке створювати, тому що в мене є такі навички ще, так, з звичайного життя. А я там витратив тиждень, подумав, що, якщо комусь знадобиться, він придбає, і там буде радіти гарному продукту. Тому що я робив як для себе, і я частково використовую
такі самі шаблони і в своєму житті. Вони трохи модифіковані, тому що я робив шаблони більш на широку, як кажуть, публіку. Виклав їх і все, навіть там особливо не рекламував, просто іноді згадував, що вони є, і все. Просто тут дійсно зіграла роль те, що мені це дуже подобається, також через те, що в нашому оточенні ніхто таким не займався, саме в ніші трейдингу, ніхто не продавав шаблони. Я думаю, мені це подобається, в мене вже якийсь є там авторитет серед користувачів Notion, серед трейдерів. І думаю, окей, закину, хай буде. В цьому ти дуже успішно, тому що в правильному місці, правильний час, і тепер кого не спитай, то, в принципі, ніхто навіть конкурувати в цій сфері не хоче, тому що вона досить гарно заповнена тобою, скажімо так. Не знаю. Щодо гарному місці, в гарний час, те, що я казав, що збіг обставин допоміг мені залишитись в трейдингу типу фултайм. Тому що якраз минулого року, десь в травні, коли я вже гадав, що я не буду продовжувати ком'юніті, через те, що війна йде в країні, і це гроші щомісячний платіж, можна десь гроші в іншому місці використати, я не торгував вже активно. Я все ж таки вирішив, що ладно, окей, 1 місяць ще я продовжу, і протягом того місяця якраз вийшло так, що мені запропонували, як кажуть, роботу, не знаю, в ком'юніті Криптомана, слідкувати там за Notion його, чати і так далі. В першу чергу саме Notion став однією з причиною, чому я потрапив до команди Криптомана. Через те, що я проявляв гарні навички у володінні Notion. Хоча там насправді не так все і складно, я так вважаю. Можеш буквально коротко на моє запитання по цій темі відповісти, чи плануєш якось ще в майбутньому якимось чином покращувати, модифікувати, чи ти думаєш, що ти, в принципі, на цьому етапі собі будеш більш-менш стабілізувати свій процес в плані якраз продукту, розвитку Notion? Взагалі, останні півроку я нічого не робив майже, але через те, що мені це дійсно цікаво, і через те, що воно може приносити якийсь там прибуток, і воно не потребує багато вкладень твого часу, тобто я там витрачу, нехай місяць там, на створення якихось шаблонів гарних, і воно може, outcome добре мати в форматі фінансовому, то, звичайно, я хочу трохи змінити там шаблони, якісь там інші додати. Це базована річ через те, що є попит на це. Я розумію, що людям дійсно цікаво і багато фідбеку я отримую через те, що їм багато кому подобається, всі, хто купляють, всі задоволені. І я розумію, що Notion також змінюється, там виходять нові функції, і мені це, як то кажуть, цікаво. Я така людина, що мені багато чого цікаво, я така почемучка трохи. І в якоїсь мірі це відволікає мене від трейдингу. Знаєте, там посидіти собі, щось поколупатись в Notion, щось зробити. Тим паче, якщо це типу як бізнес, то, звичайно, я хочу це розвивати, але в першу чергу я сконцентрований саме на трейдингу, і просто Notion це вже як додаткове хобі, не знаю, може. В общем, короче, в скором времени ожидать какие-то апдейты. Я хочу просто піти з того сайту, де зараз вони продаються, тому що там є свої там мінуси, 10% комісії в тому сайті. Забираю там деякі проблеми з виплатами. Створити свій сайт вже. Тобто в мене вже є якийсь особистий бренд в якоїсь мірі. І просто там його створити, то буде. Знаєте, я коли створював шаблон, я там
витратив 1 тиждень, взяв собі типу відпустку, господи, раз, два, три, це прикол. Відпустку. Перепрошую, в мене трошки річовий апарат накривається, я багато граю. Але Том. дуже хороша в тебе українська, можу відзначити. Ну, мало практики, але дякую. Справді. Незвично спілкуватися саме на українській в сфері трейдингу, але там то так. Добре. Добра відпустка. 1 тиждень. І зараз, так само, я там планую собі якусь відпустку. Господи, я не буду вже це слово казати. Перерву. Планую деяку перерву, і там витрачу поліпшення якихось шаблонів, типу оптимізацію, тому що багато нових функцій вийшло і так далі. Бо мені це дуже дійсно цікаво. Последний вопрос там от тоже участника. Он видел где-то, читал книгу какую-то, либо же в Твиттере, либо же где, которая на фотке. Действительно ли ты ее читал? И если читал какие-то другие, можешь ли посоветовать? Ось книгу я не читав, я читав, типу, якусь статтю невеличку. Це, здається, Криптоман публікував уривок статті, це Best Losers, Loser Win. А також із книжок я дуже хочу рекомендувати. Зараз скажу Енні Дюк «Мислити ставками». Можу зараз написати. Чат «Мисли». Якщо ви не хочете, по-перше, там не дуже велика книга. Енні Дюк. Не дуже велика книга, але якщо ви не хочете читати всю книгу, тому що там всередині, трохи нудно, буде. Це такий спойлер. Але як принаймні перший розділ, першу главу, ви повинні прочитати. Я всім раджу прочитати. І вона дуже гарно відкриває вам логіку того, що життя – це покер, а не шахи. І трейдинг – це те саме, що покер. І саме мислити там ймовірностями – це база, в принципі, покеру. І ця база повинна бути також використана і в трейдингу. Тому що ми всі працюємо з ймовірністю. І та думка, яка відображена в цій книзі, в першому розділі, тим паче, рекомендована кожному трейдеру. І там останні розділи також дуже гарні, але вся книга, добра. Просто десь всередині є там один розділ, який, трохи нуднуватий через те, що там багато інформації щодо якихось там діячів з Америки. На прикладах вони там розповідаються, через те, що ми їх не знаємо, то нуднувато трохи. Так, і ще одна книга також. Зараз скажу, яка. Забув. Джеф Колвін. Талант ні при чому. Талант ні до чого. Також гарна книжка. Я скинув її. Джеф Колвін. Це, типу, вона розкриває розуміння, що таке талант, і чи дійсно існують там якісь там талановиті люди від природи, або це більше люди просто багато працювали і в ітогі стали дуже популярними там в своїх сферах і так далі. Тайгер Вудс і так далі. Також рекомендую читати цю книгу. І Тінбаджер, психологія. Це як база. Маєте тоді ці поради від Enable. В принципі, думаю, на цьому можемо по чуть-чуть закінчувати. Досить у нас така цікава і обширна по часу вийшла розмова. Тоже починали банальні теми, закінчили вже філософію, Так. можливостями і так далі. В принципі, принаймні мені досить цікаво було. Думаю, такий один з ключових уроків, які принаймні я для себе особисто вже виніс, це в тому, що не малюйте собі ідолів, навіть людина, на яку ви дивитесь щоденно, проходить через все те, що проходите і ви, і в принципі
не варто порівнювати себе з нею ні в плані часу, ні в плані швидкості, ні в плані результатів. Тобто, в момент, коли ви знаєте, що ви працюєте досить так достатньо викладаєтесь, тобто достатньо роботи докладаєте для того, щоб очікувати на якийсь результат, він неодмінно прийде. От я думаю, Enable цю тему дуже гарно піднімав. От хотілося б так само подякувати Інферу, Форескілеру за цю розмову. В принципі, мені було досить цікаво і сподіваюся, так само в майбутньому будемо тримати контакт і будемо так само цікаві теми обговорювати. Enable, дякую тобі ще раз за участь. Якщо маєте ще хтось щось доповнити, можете доповнити, а ні, то будемо, в принципі, закінчувати. Так, дякую, хлопці, що погукали. І також хочу ще раз підкреслити саме, що в кожного свій шлях. І ви повинні концентруватися на своєму саме шляху і планувати ваше майбутнє, лише використовуючи там своє теперішнє, а не чиєсь теперішнє, дивлячись там на своїх, не знаю, типу гуру, менторів і так далі. Тому що ви повинні розуміти, що в кожного свій шлях і в кожний проходить через етапи одні й ті самі. Просто в когось деякі етапи більш затяжні по тривалості. І ви не повинні через це перейматись, тому що, як то кажуть, hard work pays off. Все, що ви робите, буде зараховано вам на дистанції. Це основна думка. Хочу сказать спасибо за такие открытые ответы на вопросы. Было очень интересно. Так что спасибо, что пришел. И удачи в торгах. До речі, удача – це дійсно один з факторів, який існує поряд з нами навіть в житті. Книга «Мислити ставками» Енні Дюк must have to read. Дякую. Спасибо тебе. Да, я Всем думаю, гарно. получили все много ценной информации, аналогий и всего остального для размысления. Поэтому спасибо за то, что поучаствовал в этом подкасте, то, что пришел. Так. И думаю, это многим будет полезно. Да, Віталій Володимирович, дякую за ваш час. Віталій Володимирович, будемо на цьому закінчувати. Всім па-па-па-па.